Реформа нової української школи у дії. Діти, що цьогоріч пішли у перший клас, навчатимуться на рік довше. Не виняток і учні Бурштинської школи номер 1. Як тут впроваджують зміни, знає Ірина Владика. Увага, увага! Всім чути довкола! Вас вітають учні нової української школи! Ці першокласники проведуть за партою цілих 12 років. Директор навчального закладу каже, доклали максимум зусиль, щоб впродовж усього часу школярам було комфортно тут навчатись. Школа повністю готова до навчання, ремонти зроблені в класах, в коридорах, робиться капітальний ремонт в їдальні, половину коштів, які виділила обласна рада, ми освоїли. На осінніх канікулах постараємося решту закінчити. Було проведено капітальний ремонт спортзалу, актового залу, перекрито їх, і вони зараз мають дуже приглядний вигляд. Привітав школярів з початком навчального року голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Серед вихованців інших прикарпатських навчальних закладів, розповідає, вирішив розділити свято саме з юними бурштинцями, а разом з тим оглянути нову матеріально-технічну базу школи. Незважаючи на свято і такі робочі моменти, робочу поїздку, пройдуся зараз по школі, подивлюся, як реалізовані, наскільки якісно реалізовані ті кошти, які обласна рада давала, і які реально проблеми не на словах від депутатів, від дирекції, не на папері, а на ділі, власним очима можна побачити, щоб потім в разі можливості знову ж таки на них зреагувати. Перший у житті шкільний дзвоник пролунав і для внука пана Сергія Цупаняка. Чоловік радий, що у початкових класах тепер практикуватимуть ігрові методи навчання. Тож освітню реформу підтримує. Навчання буде йти для них трошки легше. Легше вони будуть входити в цей процес важкий, навчальний. Вони будуть перші роки, перший рік будуть більше гратися, більше в тій програмі, яка є, то навчання буде йти в виді ігри, в виді зацікавлення дітей. Трошки відійде від того казенщини, яка була. Надіюся, що це буде позитив і виросте нове, нормальне, гарне покоління. По-новому цьогоріч навчатимуться понад 17 тисяч прикарпатських першокласників. Ми всі діти України, йдемо в нову школу, радо приймемо всі зміни, все буде чудово.